У ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». На війні загинуло 5 волинян. В Одесі росіяни влучили в зерновий термінал порту та понівечили будинки. У Польщі викрили російську агентуру, яка мала підірвати потяги зі зброєю для України. Слава Україні! Ефірі ранкові новини 20 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Олександр Михальчук. Чоловік був родом із села Борочина Луцького району. 47-річний солдат був призваний по мобілізації до Збройних сил України 8 вересня минулого року. Загинув чоловік 8 березня цього року під час виконання бойового завдання в районі села Ряниківка на Харківщині. За результатами ДНК-експертизи, тільки 17 липня вдалося ідентифікувати тіло військовослужбовця. Також у боях за незалежність України загинув 40-річний житель села Жищів Луцького району Михайло Мітура. За інформацією Мар'янівської селищної ради, чоловік був призваний 21 червня минулого року на військову службу по мобілізації до складу військової частини міста Житомир. Солдат Михайло загинув 17 липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоселівське Луганської області. На жаль, сумні новини надійшли і до Нововолинська. У бою з російськими окупантами на Запоріжжі загинув герой Антон Крилов, 1986 року народження. Крім того, у бою з російськими окупантами 14 липня загинув солдат Віталій Матвійчук з Рожища. Захисник загинув в районі населеного пункту Степове Запорізької області. Окрім того, Рожищенська громада втратила ще одного героя. На війні з російським агресором 17 липня загинув солдат Дмитро Швець, 2002 року народження. За інформацією міськради, захисник загинув в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Володимирі затримали білоруса, який незаконно перебував на території України і не хотів повертатися на батьківщину. Як повідомили у міграційній службі області, у місті Володимир працівники виявили та затримали громадянина Республіки Білорусь 1975 року народження. Як з'ясували міграційники, чоловік переховувався та не виконував попередні рішення про примусове повернення до країни походження, чим грубо порушив міграційне законодавство України. Його притягнули до адмінвідповідальності та за рішенням суду помістили до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців. На Волині правоохоронці знайшли тіло безвісти зниклої 82-річної волинянки Ганни Вишневської, яка 4 липня пішла по чорниці у ліс та не повернулася. Як повідомили околодіжненській громаді, 19 липня пошукова група виявила тіло мешканки Білешева. Увесь цей час тривали пошуки зниклої із залученням представників поліції, Національної гвардії та за участі офіцера громади, членів добровольчого формування територіальної громади, місцевих мешканців. Тіло знайшли у лісосмузі біля населеного пункту, в якому проживала жінка. На Волині з озера дістали тіло чоловіка 1971 року народження. За інформацією волинських рятувальників, трагедія сталася в селищі Заболоття на озері Копліне 18 липня. Відомо, що потопельника з озера дістали місцеві жителі до прибуття рятувальників. Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи. Обставини трагедії з'ясовуються. 18 липня підрозділи пожежно-рятувальної служби Волинської області ліквідували аж 3 пожежі. За інформацією волинських рятувальників, о 16:30 пожежники ліквідували загоряння господарської будівлі в селі Бузаки. Ймовірна причина – пустощі дітей з вогнем. Ввечері того ж дня вогнеборці Ковальського району загасили пожежу приміщення з сіном в селі Полимець. Ймовірна причина загоряння – також дитячі пустощі. Цієї ж доби пожежники Луцького району прибуркали займання господарської споруди в селі Марковичі. Причина події встановлюється. Вночі 19 липня російські терористи вдарили по Одещині «Оніксами». Також стратегічна авіація ворога задала удару ракетами Х-59, Х-22. Одночасно із ракетною атакою росіяни запустили по півдню і дрони «Шахет». За інформацією голови Одеської ОВА Олега Кіпера, ракета Х-59 була збита силами ППО на підльоті
до берега і впавши в одному з кварталів Одеси, утворила велику вирву. Вибуховою хвилою пошкоджено кілька будівель навколо. Три цивільні особи травмовані. «Онікси» і «Х-22» росіяни спрямували на портову і критичну інфраструктуру. Влучили в зерновий і олійновий термінал, пошкоджили резервуари та обладнання для завантаження. Зайнялась пожежа. В Одеському районі є влучання в промисловий об'єкт, де постраждав цивільний співробітник та уражені два складських приміщення в різних локаціях із тютюном і фейерверками. В небі над Одещиною сили ППО збили 8 шахедів. Внаслідок повітряних боїв та падіння уламків зайнялись та пошкоджені туристичні бази та готелі в прибережній зоні Коблевської громади. Постраждало двоє цивільних. Також внаслідок бойової роботи із знищення ракет та дронів вибуховою хвилою в житлових комплексах Одеси пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Щонайменше 6 одеситів, серед яких 9-річний хлопчик, звернулися по медичну допомогу. Уже відомо, що внаслідок російських атак на інфраструктуру на Одещині в порту Чорноморська було знищено 60 тонн зерна, яке мало бути завантажене на великотонне судно і відправлене зерновим коридором ще 60 днів тому. Загроза теракту знову висока. Головне управління розвідки повідомляє, що найближчим часом росіяни планують організувати чергову провокацію на окупованій ЗАЕС із застосуванням важкого озброєння. Як повідомили УГУР, департамент військової контррозвідки ФСБ поширює серед особового складу окупаційного контингенту інформацію про начебто підготовку українськими силами безпеки і оборони штурму ЗАЕС. Зокрема, стверджується, що наприкінці липня буде організовано так званий штурм атомної станції, в якому начебто мають взяти участь штурмові групи і неназвані добровольчі озброєні підрозділи України. Тиражування такої інформації може свідчити про підготовку окупантами операції під чужим прапором, яка призведе до масштабної аварії на ЗАЕС. За наявною інформацією, наразі готуються чергові імітаційні обстріли станції з метою подальшого звинувачення в них України. Національне агентство з питань запобігання корупції склало обґрунтований висновок щодо незаконного збагачення керівника Одеського регіонального центру комплектування Євгена Борисова. Йдеться про суму 188 мільйонів гривень. Про це пише «Українська правда» з посиланням на голову НАЗК Олександра Новікова. Тільки один об'єкт, куплений в Іспанії на матір цієї людини, вартує 3,7 мільйона євро. Це 15 грудня минулого року, коли Україна щоденно була під обстрілами росіян. І таких об'єктів ще кілька, всі вартістю від півмільйона євро, зазначив Новіков. В Україні 18 липня запустили набір на тестування наступного етапу комплексної програми «Є-відновлення». Українці, чиє житло було знищено через російську агресію, зможуть подати заявку в дії та отримати компенсацію від держави. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Перший етап «Є-відновлення» передбачає виплати за пошкоджене майно. Як повідомили у Мінцифрі, вже понад 1000 людей отримали гроші на ремонт. Другий етап – програма, яка зараз перебуває на бета-тестуванні, передбачає виплати за зруйноване майно. Після бета-тесту компенсація знищеного житла буде доступна для і всіх українців, які постраждали. Згодом «Є-відновлення» планують розширити для майна на тимчасово окупованих територіях. ЗМІ показали, як на заводі в Києві закінчують виготовлення тризуба на щит батьківщини-матері. Він має замінити радянський серп і молот. Як пише Радіо Свобода, конструкцію обварюють, потім будуть шліфувати. Директор заводу вважає, що вона буде готова за близько 10 днів. Розмір тризуба 7,5 на 4,5 метри. Спочатку було три проєкти. Обрали з виступами по периметру, щоб геб не виглядав плоским на щиті. Раніше стало відомо, що Держінспекція архітектури та містобудування видала дозвіл на встановлення на щиті тризуба замість символіки комуністичного тоталітаризму. Вартість проєкту становить 28 мільйонів гривень. Гроші на нього зібрали виключно від великого бізнесу. Національна прокуратура і Агентство внутрішньої безпеки Польщі викрили мережу російських агентів, які планували підірвати потяги зі зброєю та гуманітарною допомогою для України. Як повідомляє газета «Польська», у цій справі затримали 15 людей. Це громадяни Білорусі, Росії та України. Їх звинувачують у шпигунстві на користь головного управління штабу Збройних сил Росії. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. За даними журналістів, вони дистанційно отримували завдання безпосередньо з Москви, а після їх виконання забирали винагороду в криптовалюті.
Ірландія розслідує, яким чином деталі ірландського виробництва опинилися в російському дроні «Камікадзе». Що атакував Миколаїв? Про це заявив прем'єр-міністр Ірландії Лео Вараткар. Ми знаємо про збиття такого дрона і проводимо відповідне розслідування. Ми не віримо, що якісь ірландські компанії могли порушити санкції. Можливо, якась третя сторона їх порушила. Ми дуже серйозно до цього ставимося, сказав він. Нагадаємо, 18 липня Росія атакувала Миколаїв іранськими дронами, на одному з яких виявили карбюратор двигуна, який зроблений в Ірландії. Злякався і вирішив не ризикувати. Президент Росії диктатор Володимир Путін не поїде в серпні до Південної Африки на саміт країн БРІКС. Росію представлятиме міністр закордонних справ Сергій Лавров. Про це 19 липня оголосила канцелярія президента ПАР. Нагадаємо, 17 березня цього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої при президенті РФ справ дитини Марії Львової-Білової через депортацію українських дітей. Відтоді країна, яка ратифікувала Римський статут, у випадку приїзду Путіна до неї має його заарештувати. Південна Африка теж ратифікувала цей статут, тому буде змушена заарештувати Путіна. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися ними з нами, телефонуйте 068-045-1004 або ж 050-782-4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.